дітлахи! Привіт! Дуже часто ми викидаємо на сміття або сприймаємо за сміття звичайні речі, наприклад, пробки, пляшки, якісь певні ганчірки, певні взагалі будь-які речі. Як часто ти викидаєш пляшки, наприклад? Ну, там раз в день точно. А як ти вважаєш взагалі, що таке лайфхаки? Ну, лайфхак – это когда мы что-то сделаем, например, то, что можно, ну, как мы обычно делаем, только мы это делаем каким-то необычным способом или что-то как бы нечестное, такое как бы секретное, ну, как можно сделать. Дійсно, ну, взагалі-то, насправді, з таких елементарних речей, там, як якісь ручки, пляшечки або ще якісь такі дрібниць, можна зробити якісь цікаві винаходи та покращити собі життя. Ну, і, власне, таке слово, як лайфхак, яке ми звикли вживати або навіть чули десь його, і створений для того, щоб завдяки якійсь певній хитрощі ми створили якусь свою річ, при цьому заощадили якийсь матеріал та, власне, і свої кошти. Ну, а, власне, Саша, які ти знаєш лайфхаки або користуєшся? Я не использую, но я знаю, можно вот так вот взять два листа, берем один лист, ложим его, пишем там, например, ну самое простое, 2 умножить на 2 равно 4, ну там что-то сложнее. Накрываем другим листом, держим, потом ставим и просто как лист лежит, а мы можем вот так вот, там уже просвечивается, и мы можем подглянуть и... І буде така от шпаргалка. Да. Тобто можна контрольну так собі швидко списати або ще якусь там дрібницю підгледіти. А власне, в школі ти ще якісь лайфхаки використовуєш? А я цей лайфхак не використовувала. Ти взагалі, у нас доброчесний хлопець, пишеш все своїм розумом і шпаргалки не робиш? Ні. Це дуже правильно. Ну, а власне, як ти вважаєш, Саша, а за допомогою ручки що можна ще цікавого зробити? Лайфхак? Так. Ну, есть такие ручки, в которых, знаете, такая, можно достать так, таблицу умножения. Угу. Такая ручка с подсказкой. Да. И туда, в эту ручку, можно какой-нибудь листик положить. Ну, тоже не умножение, а что-то другое. Ну, тоже какую-нибудь шпаргалку. И тоже можно использовать. Дійсно, це ти все правильно називаєш. Ну, а зараз я пропоную нам, взагалі, вам, глядачі, переглянути, що ж можна зробити зі звичайною ручкою. Якщо вам треба компактна двостороння ручка, зробити її не проблема. Так ви зможете мати одну ручку, що пише двома кольорами. Для цього треба розібрати дві ручки. За допомогою пилочки відпиляти передні частини обох ручок так, щоб одна була довша за іншу половину. Щоб склеїти докупи частини, прогрійте краї запальничкою та з'єднайте їх. Вставте пасти відповідних кольорів і готово. Так ви зможете швидко змінювати колір пасти, просто помінявши краї ручки. Ще один варіант неординарної ручки, яка здивує ваших однокласників. Для цього теж знадобиться запальничка. Розберіть ручку цілком. Запальничкою прогрійте там, де будете її згинати. Після чого просто поверніть ручку як завгодно. Так проробіть із усім корпусом і ручка-кривучка готова. Вставте пасту і пишіть та здивовуйте однокласників. Звичайну підставку для смартфону можна створити і самому, не витративши при цьому ні копійки. Все, що вам знадобиться, це просто лінійка, ну і інші речі, про які ми дізнаємося згодом. Саш, як часто ти користуєшся смартфоном або телефоном? Ну там десь, ну, около часу в день, ну, менше. А чи взагалі тобі потрібна підставка для смартфону, чи ні? Чи наче взагалі люди витрачають кошти та купують собі таку річ? Ну, мне она не нужна, потому что я, если бы она у меня даже была, то я бы ее использовала очень редко, потому что у меня есть очки, я вот так вот их ставлю, ставлю туда телефон и смогу смотреть видео свои. Теж такий оптимальний лайфхак і взагалі без жодної копійки витрати. Береш окуляри, ставиш телефон і, власне, дивишся улюблений фільм або щось переглядаєш. Ну, а зараз ми вам покажемо два таких лайфхаки, де, власне, можна так зробити таку підставку для свого смартфону, не витративши при цьому ні копійки. Чи
знали ви, що Kinder-сюрприз має не тільки смачний шоколад та цікаву іграшку? З його пластикових футлярів можна робити чимало різних цікавинок. Так, наприклад, з такого футляру дуже легко зробити підставку для смартфону. Просто відкрийте кришечку, виріжте з пластику таку смужку, відріжте канцелярським ножиком та отримаємо такі дві фігурки з отворами. Підставка для вашого гаджету готова. Ще одним із варіантів підставки для телефону може бути наступна. Вам лише знадобиться лінійка та футляр від Тік-Таку. Відміряйте близько 3 см від краю коробочки. Нагрійте на вогні канцелярський ніж та розріжте футляр до поміченої лінії. Наступне – розріжте його навпіл та з допомогою наждачного паперу відполіруйте деталі, аби вони не подряпали ваш телефон. На лінійку нанесіть клей та закріпіть заготовки. Зручна підставка для смартфону готова. Ну, власне, ось такі от хитрощі. Саша, знаю, що ти дуже багато знаєш лайфхаків, тож давай ділися з нами, з глядачами, що ти знаєш, які цікаві. Я знаю 4 лайфхака, 3 новогодніх і 1 обичний. Говори. А ми глядачі дуже уважно слухаємо та записуємо. Один просто лайфхак. Беремо тетрадь, ну, обычную, там, на 12 листов. Режем ее, ну, на 4, чтобы было. Потом мы вот так вот берем скрепку, скрепливаем все вот эти 4 кусочка. И у нас получается блокнот. И у нас из одной большой тетради получилось 4 блокнота. І нам не доведеться витрачати гроші на блокнот, який ми взагалі звикли купувати, так? Так. Що ще? Які цікаві? Якими цікавими ви знаходимо тиші нас? Ще, потішиш, так. Щоб був хороший запах, новогодній такий, ми беремо мандарин, чистимо його, беремо горілку, потім, ну, этот, беремо горілку спочатку. Нагріваємо? Можна, да. А потім можемо в таку штучку, ну, сок выбрасываем, а потом пшикаем по всему дому, и будет новогодний запах. За допомогою такого аерозолю ми можемо створити собі навіть новорічний настрій, оскільки вся кімната буде пахнути мандаринами. Дуже таке цікаво, мені сподобалось, я вже запам'ятаю. Ще є які новорічні лайфхаки ти знаєш? А ще потім, що у нас кожен рік бувають проблеми з тим, що ми не можемо, дуже трудно розв'язати, ну, гірлянду. И я придумала, ну, что можно на вешалку повешать, навесить. И потом ты просто откроешь и просто размотаешь ее, и будет она готовая. И так каждый год. Дійсно, це дуже такий цікавий лайфхак. А ще, до речі, можна з навушниками таку ж саму річ зробити. Коли в тебе навушники кладеш в кишеню, і вони плутаються, знаєш, потім дістаєш десь у маршрутці або десь на вулиці, і в тебе отакий от комочок навушників, які ти просто поки розв'яжеш, поки розплутаєш, ти вже і доберешся до будинка або до якогось місця призначення. І ще який ти останній лайфхак знаєш? Це той, який берем коробку для чипсів. Открываем ее, ну, и ложим туда шарики новогодние, и они не поломаются. А то в какие-то коробки их трудно, ну, как бы ложить, нужно для этого еще коробку найти. Так, дійсно, а за допомогою цього ж упаковки такої вони залишаться цілими та неушкодженими. Дуже тобі дякую за такі цікаві лайфхаки. Ну і, власне, дуже багато ідей для цікавих лайфхаків ми можемо взагалі подивитися у мережі інтернет, на тому ж самому Ютубі або ще десь. І дуже таки багато цікавих, власне, винаходів ми можемо створити і самостійно, та відзняти це на фотоапарат і, власне, хвастатися, хизуватися перед своїми друзями та іншими користувачами. Ну, а на сьогодні ми з вами завершуємо. Далі на вас чекає цікавий мультфільм і говоримо до наступної зустрічі.